Юні Сміляни активно долучилися до щорічної творчої акції конкурсу дитячого малюнка, який цього року має назву «З вірою у перемогу». У конкурсі беруть участь вихованці дитячих, мистецьких та загальноосвітніх шкіл міста. Майстри пензля представили на розгляд журі та на радість глядачам 62 роботи. Дитяча школа мистецтв, що вкотре привітно зустріла в своїх стінах творчі доробки юних майстрів, заграла яскравим різнобарв'ям. Сьогодні якраз працює журі. Сьогодні ми розглядаємо роботи, визначаємо місця. У нас визначаються місця в 4 вікових категоріях з 6 до 35 років і в 3 номінаціях. Це діти-професіонали, ті, які навчаються професійно-мистецькій освіті, гуртки будинку дитячо-юнацької творчості, мистецька школа і школи мистецтв. І діти, які займаються образотворчим мистецтвом, просто в загальноосвітніх школах під час уроків образотворчого мистецтва. І декоративно-ужиткове мистецтво теж сьогодні представлені, гарні роботи. Тобто серед цих категорій і номінацій будуть визначатися перші, другі і треті місця. Головною метою конкурсу є національно-патріотичне виховання дітей. Цьогоріч список традиційних тем малюнків доповнився актуальними побажаннями перемоги і миру. Виставка надзвичайно цікава, дуже високий є рівень робіт дитячий, різноплановий, дуже прекрасний живопис, багато живописних робіт, дуже великий пласт, потужний паперопластики, колаж, цікаві роботи, патріотичні, очі розбігаються, дуже тяжко судити, тому що кожна робота дитяча – це своєрідний шедевр, вкладено душу, тіло своє, переживання, все, що діти думали, вони вклали в ці роботи, вклали в перемогу нашу. Тому вдячний дітям, керівникам за такі цікаві, змістовні роботи. Члени журі переглянули роботи учасників та відзначили найкращих, чиї роботи набрали найбільшу кількість балів. Нагородження переможців відбудеться на наступному тижні.